Ти, Господи, був прихильний до краю Твого, і долю Якова обернув на добре. Ти простив провину народу Твого і покрив гріхи їхні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні, пресвященні владики, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, достойні представники органів державної влади, пане голово обласної державної адміністрації, пане міський голово міста Тернополя і інші представники нашої української влади, дорога українська молоде, дорогі сини і доньки нашої церкви, які зараз разом з нами моляться при помощі цієї живої трансляції, улюблені паломники, які так чекали на цю прощу і прибули сьогодні додому нашої Небесної Матері Марії до Зарваниці. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми так чекали на цю прощу. Так нам потрібно сьогодні відчути, що Господь Бог є з нами. Ми так потребуємо цієї ласки, любові, потіхи Пречистої Діви Марії у цей такий болючий момент історії нашого народу, нашої держави. Момент, можливо, піку болю і страждання народу України. Ми прийшли з вдячністю і з молитвою до Зарваниці, щоб просити у Богородиці сили для перемоги українського народу. Просити миру, справедливого миру. Просити волі, звільнення для усіх поневолених братів і сестер на окупованих територіях. Можливо, в цих днях, цих тижнях, місяцях війни ми питаємо себе: Боже, чи ти є з нами? А з серця Христової Церкви сьогодні звучить віковічна мудрість. Не так питайся, чи Бог є з тобою, але питай себе, чи ти є з Богом. Бо Бог є завжди поруч. Але часом ми так живемо, якби Бога не існувало, казав святий Папа Іван Павло ІІ. І ось сьогодні про цю силу Божу, яка не сходить на людину, яка вірує, яка готова цю Божу поміч прийняти, нам сповіщає святе Євангеліє. Ми чуємо, як віруючі друзі принесли до Христа свого хворого, розслабленого товариша, прохаючи про зцілення. Христос, бачачи віру тих друзів, каже до хворого: прощаються тобі твої гріхи. Але що це означає? Що означає прощення гріхів? Що стається з людиною, який Бог дарує це прощення? Як ми заглибимося у Боже Слово, у священне писання Старого і Нового Заповіту, то побачимо щось дуже життєдайне для нас сьогодні. Прощення гріхів не означає, що Господь Бог начебто закриває очі на гріхи людини, начебто їх не зауважує. Коли ми чуємо слова «блаженні ті, яким прощено беззаконня і чиї гріхи покриті», то не означає, що Господь Бог наче
ховає людське зло, не звертаючи на нього увагу. Цілком протилежне. Прощення провини народу означає його порятунок, його спасіння, його визволення, його воскресіння. Прощення гріхів народу в Старому Заповіті означало звільнення того народу з вавилонської неволі. Переживши оту всемогутню, визволяючу силу, яка руйнує імперії зла і рабства і визволяє з неволі свій народ, якраз і описують слова псалмопівця, який каже: «Ти, Господи, був прихильний до краю Твого, і долю Якова обернув на добре». То означає, що Ти зруйнував імперію і повернув з неволі Твій народ назад додому, до рідного краю. А прощення провини цього народу означає усунення самої причини, яка позбавила народ свободи. Простити людині її гріхи означає дати можливість цій людині повернутися до первісного стану волі від гріха. Але в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо щось глибше. Христос, бачачи віру друзів, каже до розслабленого: «Бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи». Оте слово «бадьорися» означає «довірся мені». Повір, довірившись. І тоді не просто встанеш з твого ложа, не просто я вилікую твій параліч і поверну тебе до первісного здоров'я. Я дам тобі щось таке, чого ти ніколи не знав і не мав. Я дам тобі відчути, що Бог тебе рятує. Бог тебе воскресає. Цікаво, що у сьогоднішньому Євангелії ми три рази чуємо слово «встань». Найперше, Христос тим словом звертається до книжників і фарисеїв, які не вірили, що Христос є Богом. Бо воскресати людину, повертати її долю на добре, прощати гріхи міг єдиний Бог. Вони не бачили, що Син Божий, який став людиною, прийшов з владою прощення гріхів до людини. Тому каже Христос: «Чому ви лукаве задумуєте у серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи?» Другий раз Христос каже слово «встань», звертаючись до самого розслабленого. А в кінці, каже Євангеліст, він встав. Те, що Христос сказав, сталося дійсністю. Цікаво, що слово «встань» – це є те саме слово, яке вживає Євангеліст, коли описує воскресіння доньки, начальника синагоги. Те саме слово, яке вживає євангеліст Йоанн, розповідаючи про воскресіння Лазаря з гробу. Піднесися, встань. Прощення гріхів, як особистий досвід визволяючої, спасаючої сили Божої, за вченням святих отців, це є той досвід майбутнього воскресіння, який ми вже сьогодні можемо досвідчити, покуштувати, довірившись Богові, який спасає, визволяє, воскрешає, повертає на добре долю свого народу.
Дорогі в Христі, брати і сестри, ми знаємо, що однією із ключових умов для того, щоб глибоко, по-справжньому пережити прощу, є свята тайна сповіді. І саме сповідь – це і той момент, коли ми чуємо все те, що каже нам Євангеліє, зокрема сьогодні, а відтак особисто його переживаємо. Те слово Євангелія, яке щойно було проголошене, стається дійсністю, коли над моєю головою, коли я каюся в моїх гріхах, священник каже, я, недостойний ієрей, властю мою даною, прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх. Тайна сповіді є тайною зцілення, відновлення, воскресіння, вилікування мого власного гріховного паралічу. Є моментом, коли я відчуваю Божу силу, яка сходить до мене особисто. Я хочу сердечно подякувати усім вам, які в контексті цієї прощі приступили чи приступите до тайни сповіді. Не бійтеся відкрити Богові усі свої рани, немочі і гріхи. Бо це до вас, сьогодні Христос каже, сину, доню, бадьорися, довірся мені. Я усуну саму причину твого болю, твого страждання, твоєї немочі. Я твою особисту долю поверну на добре. Встань! Звільнися від того всього, що тебе розбиває. Вертай додому людиною, яка є вільною. І будуй вільну державу. Так нам потрібно сьогодні цієї Божої сили, щоб злікувати рани України, які нам спричиняє ця війна. На вершині всенаціонального болю ми приходимо з вірою до нашого Спасителя. І просимо, Господи, торкнися нас. Зроби нас переможцями над злом. Зруйнуй ті імперії, які хочуть знову поневолити твій люд. Прямуючи сюди до Зарваниці, я мав нагоду відвідати нашу зболену Чернігівщину, Харківщину. І там біля Харкова, зустрічаючи наших поранених воїнів, які відновлялися, лікували свої рани, щоб знову вернутися на фронт. Ті хлопці, перше, що вони мене попросили, «Владико, чи можете нас посповідати?» Мене глибоко зворушили сльози одного солдата, вже навіть не дуже молодого, який зі сльозами на очах казав, «Владико, я вже півроку не сповідався». «Посповідайте мене!» І ми сіли, і перше, що зробили, уділили їм тайну сповіді. Чи є такий народ, така армія у світі, яка би в такий спосіб довірялася Богові? Чи є така армія, такі воїни, які найперше поборюють гріх у собі, для того, щоб потім перемогти безбожного нападника? Той народ, який вірить в Бога і приймає його всеперемагаючою силу у тайній сповіді, є непереможним. Сьогодні просімо, просімо у Пречистої Діви Марії
помочі і заступництва. Просімо, щоб через наші молитви ми принесли сюди, до цього святого місця, усіх тих, хто сьогодні не міг прийти на прощу. Принесімо в нашій молитві сюди, до стій Пречистої Діви Марії, наших синів і дочок, чоловіків, усіх тих наших дівчат і хлопців, які в ці хвилині життям своїм боронять батьківщину. Просімо, Господи, вияви Твою силу в українському війську. Боже, даруй нам перемогу над ворогом і кращу долю. Зціли народ Твій. Нехай Пречиста Діва Марія сьогодні збере усі ваші молитви. Нехай на всі наші рани злиє благодать Духа Святого, бо вона є посередницею усіх ласк. Нехай Боже Слово, тайна сповіді, святе причастя будуть нашою бадьорістю. І нехай над нами сьогодні пролунають ті слова: «Встань, візьми свої ложі і йди». Богородиче Пречиста, Зарваницька наша мати, даруй Україні перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!